Упродовж минулого тижня з 3 по 9 квітня через морські порти Одеської області було експортовано понад 500 тисяч тонн агропродукції. Про перспективи та проблеми у роботі зернового коридору в ефірі телемарафону «Єдині новини» розповів заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Далі будемо говорити про наші питання, які стосуються агропромислового комплексу, а також нашої взаємодії в рамках ініціатив міжнародних, в тому числі зернової угоди. Ось чого розпочнемо. Експорт продовольства з одеських портів за тиждень зменшився в половину. Це повідомили у прес-службі Військово-морських сил Збройних сил України. Відомо, що тільки 17 суден з перших днів квітня покинули українські порти в рамках зернової ініціативи. На їхньому борту було півмільйона тонн зерна та інших продуктів харчування. Я зазначу, що напруження щодо дотримання Стамбульських угод зберігається. Москва все ще погрожує відмовитися від домовленостей. І крім того, країна-агресорка, можливо, зменшить кількість інспекцій суден в Босфорі. Як відомо, це суттєво попливає на показники українського експорту. Тож, яким він буде і в чому зараз основна наша проблема, з чим нам треба боротися і до кого звертатися? Ну, на жаль, ситуація дійсно така стабільно важка, хоч і частково відбувається експорт через порти Великої Одеси в сторону Стамбулу. Але так само, як і мали попередні місяці, перевірки в Босфорі гальмуються російською стороною. Тобто ці штучні такі перепони, вони продовжують діяти. Так само комісії працюють там півдня від повного робочого дня, знаходять тисячу причин, чому вони не можуть перевірити ті чи інші судна. І так само залишається питання підвищене питання стосовно того, скільки буде діяти. Тому що по факту заяви Росії про те, що там після 18 травня вони припиняють свою участь в зернової угоді, про те, що там не 120 днів, а 60, вони цієї тези підтримуються. Хоча ми мали запевнення від наших партнерів Туреччини, більшою мірою Туреччини, про те, що їм вдасться домовитися з російською стороною. І все ж таки, як визначено Стамбульськими угодами, 120 днів роботи буде діяти. І, власне, ці сигнали, які не поступають, позитивні, маю на увазі, про те, що буде пролонговано, вже сьогодні створює додаткові труднощі для товаровиробників в контексті роботи з трейдерами. Тому що зараз ще форвардні контракти укладаються, але вже до середини травня ці контракти не будуть укладати, тому що не знають, який буде сигнал. Тобто ніхто не хоче брати на себе ці ризики. Тому для нас дуже важливо все ж таки, щоб було пропрацьовано на дипломатичному рівні і пішов сигнал в сектор для того, щоб розуміння, що все буде добре, кораблі, які йшли, будуть працювати, бізнес може розраховувати на експорт той потенціал, який в них залишається ще на складах, Україна може розраховувати на кошти, які буде отримувати від реалізації зернових. Словами політика класика українського скажу, таке вже було. Тобто ми маємо приклад пролонгації попередньої цієї угоди, і тоді склалося враження, що з боку Російської Федерації це лише політичний тиск, політичні заяви, а зерновий коридор може працювати і без Російської Федерації. А ваша оцінка? Ми мали таку історію, дійсно, в листопаді місяці 22-го року досить ефективно спрацювала тоді наша угода Турція-ООН-Україна і продемонструвала всьому світу, що ми як підписанти виконуємо всі взяті на себе зобов'язання. А як буде цього разу, важко констатувати, враховуючи ситуацію в самій нестабільній Туреччині, тому що там теж вибори і якоїсь такої однозначної позиції, окрім запевнення, що ми готові і хочемо, далі це не рухається. Тобто немає конкретних якихось підписаних документів, немає конкретних заяв. Тому ми сподіваємося, що якщо такі випадки будуть, скажімо так, настане час, коли Росія чітко скаже, що вона виходить, то буде в короткий термін прийнято рішення стосовно підписантів Стамбульської угоди між Україною, Турцією, ООН, стосовно того, чи будуть рухатись кораблі, чи не будуть, чи буде гарантія безпеки тим власникам кораблів для того, щоб вони могли спокійно рухатися Чорним морем, тому що основна проблема – це загроза екіпажу, це загроза власності втрати кораблів, які можуть рухатись, тому що провокації з боку неконтрольованої країни-агресор, вона може відбутися. Тому ніхто не хоче на себе ці ризики приймати. Туреччина зараз представила фактично дрононосець, можна так його назвати, авіаносець, який буде нести бойові дрони. Чому б його не використовувати? Це дуже правильна річ, тому що коли, наприклад, в листопаді місяці Туреччина сказала, що ми продовжуємо дію, а якщо будуть лунати погрози в сторону кораблів, які рухатимуться Чорним морем, то навіть тоді їхній міністр оборони заявив, що ми не виключаємо можливості супроводу військовими кораблями для забезпечення
безпеки торгових суден для того, щоб не виникало будь-яких провокацій. Тому якщо буде така виважена світова позиція в цьому плані, що потрібно забезпечити безпеку кораблів, то можуть доєднатися туди ряд інших морських держав, які мають розвинений флот, наприклад, те саме Британії чи Сполучені Штати Америки, які візьмуть на себе ініціативу з оборони торгових кораблів, які будуть здійснювати продуктову місію. Також про те, як працює зерновий коридор, ми запитали у власної кореспондентки «Укрінформу» у Туреччині Ольги Будник. За даними ООН, і цю інформацію ви можете відстежувати на сайті Чорноморської зернової ініціативи в режимі реального часу, з України в квітні вийшло 32 кораблі. Загалом у топі країн, куди відправляли українське збіжжя, Китай, Іспанія, Туреччина, Італія та Нідерланди, а з африканських країн це Єгипет та Лівія. Загалом було відправлено більше 27,5 мільйонів тонн українського збіжжя. І ніби цифри такі достатні, але дійсно кораблі чекають на перевірки близько місяця, і це гальмує їхнє подальше проходження по маршруту. Тобто ситуація залежить від бажання, небажання, настрою представників Росії в спільній моніторинговій групі в Стамбулі. Очевидно, що вони намагаються гальмувати цей процес, але при цьому не бойкотують його повністю, тобто залишають такий собі важіль впливу і демонструють про те, що робота зернового коридору можлива, але його активність залежить від бажання Москви. І генсек ООН, і президент Туреччини намагалися вплинути на цю ситуацію, але поки позитивного результату досягнуто не було, і активність роботи російської команди в спільній моніторинговій групі в Стамбулі залишається такою, як вона є вже тривалий час, що гальмує процес проходу кораблів. Туреччина, зокрема, президент Ердоган має важелі впливу, має слова для переконання Путіна, і це вже було продемонстровано раніше, але безперечно і вибори в Туреччині можуть вплинути на ситуацію. Тим більше, що Росія заявляє, що угоду продовжено до 18 травня, а вибори в Туреччині і парламентські, і президентські відбудуться 14 травня. Олю, а чи можуть вибори у Туреччині вплинути на продовження зернової угоди? Так, як було зазначено в ефірі, Туреччина запевняє Україну, що угоду буде пролонговано. Один із основних переговорників із Путіним зараз – це президент Ердоган. Припустімо, що на виборах президента Туреччини 14 травня жоден з кандидатів не набирає 51%. Тобто відбувається другий тур виборів. І це станеться 28 травня. Але 60 днів закінчується 18 травня, тобто у це вікно між двома виборами йтиметься про продовження зернової угоди. Скажімо, якщо Росія погоджується, це додає політичних дивідендів президенту Ердогану. Якщо не погоджується і хоче припинити дію зернового коридору, це може вплинути негативно на думку електората. Інший варіант – якщо в першому турі президент Ердоган перемагає, тоді, скоріше за все, угоду буде пролонговано від 18 травня. Якщо ж станеться так, що потенційно інший кандидат або кандидат від опозиції переможе, то не виключено, що Росія буде намагатися гальмувати реалізацію раніше досягнутих домовленостей, аби все-таки в підсумку цей термін зернової угоди продовжити, але мати для себе важелі впливу на нове керівництво Туреччини і мати основу для якихось перемовин для торгу. Приблизно якщо говорити коротко.